Закарпаття туристичне. 13 районів краю сьогодні у рамках найбільшої в області туристичної виставки «Тур Євроцентр Закарпаття-2017» презентували себе та свої родзинки. Природу, кухню, відпочинкові локації, музеї й традиції. Серед учасників також представники рекреації, ресторатори та готельєри. Усі рекламують своє, унікальне. Маєте бажання відвідати карстові печери та карстовий міст, та саму велику печеру українських Карпат, печеру Дружба, завітайте до Тячівщини. На Воловеччині у нас смачно, ну звісно ж, гарні дівчата, можна туристам поїхати подивитися лінію Арпада. Березнянщина – це туристичний край. Нас ви можете знайти гірськолижні курорти, кінний спорт і багато різного. А об'єднують та популяризують усі родзинки краю закарпатські туроператори. Головний туроператор області «Транскарпатія Тур» розвиває як зовнішній, так і внутрішній туризм у Закарпатті. Для тих, хто любить історію та архітектуру, пропонують найстаріші міста, замки та церкви області з неймовірними традиціями та легендами. А поціновувачів активного відпочинку чекає туристична Рахівщина, Воловеччина та Міжгірщина. Не можна відкривати неповторні краєвиди й підкорювати гори. Розробляємо ще більше програм саме такого гірського екстремального туристичного відпочинку або активного відпочинку, да, що передбачається не тільки походи в гори, а різні атракції на місцях, можливо, сплави по закарпатських річках, походи на конях і так далі. Так як ми є закарпатським туроператором, то закарпатська кухня відіграє особливу роль. Маємо для хороших турів вже складені пропозиції страв, які обов'язково в цьому турі можна скуштувати.